Тим часом фахівці регіонального центру гідрометеорології попереджають, на Дніпропетровщині найближчі два дні спостерігатиметься високий рівень пожежної небезпеки. Детальніше про погоду до кінця тижня – далі. 12-13 травня на території Дніпропетровської області збережеться надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека. На завтра, на 12 травня, мінлива хмарність без опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду, температура по області вночі 4-9, день 22-27 градусів тепла. Схожа температура і характер погоди не зміниться і 13 травня, без істотних опадів теж, а 14-го очікується невеликий короткочасний дощ, в нічні години в день без істотних опадів. Попередні консультації 15-16 травня, теж погода без істотних опадів, вночі 8-13, в день 20-25 градусів тепла.